Про глобальну ініціативу щодо викорінення поліомієліту та покращення епіднагляду за гострими в'ялими паралічами в Україні інформували медичних працівників Ужгородщини. На тренінгу понад 30 медичних сестер, сімейних лікарів та керівників амбулаторій Сперечина, ЧОПа, Ужгорода, Великого Березного підвищували свою кваліфікацію. Вдовж 2021-2022 року у нас в Україні триває спалах поліомієліту. Було зареєстровано 2 випадки цього захворювання, які між собою пов'язані в Рівненській і в Закарпатській області. Тому в Закарпатті в нас посилена увага до цього захворювання. І зараз ми всі маємо бути націлені на те, щоб територія України знову стала вільною від поліомієліту. Огляду глобальної ініціативи з викорінення поліо у світі, єврорегіоні та в Україні приділили увагу фахівці. Варто нагадати, програма ліквідації цієї хвороби в Україні почалась 1988 року. З 2 лютого 2022 року в Україні була розпочата підчищуюча форсована кампанія вакциною ІПВ. Мета імунізації дітей віком 6 місяців до 6 років включно не менше 95%. Наразі на Закарпатті статистика вакцинації від поліо дітей до року сягає 75%. Інформує головна епідеміологиня краю Вікторія Тимчик. Каже, край на 6-му місці серед усіх регіонів України з охоплення щепленням населення. Тож, наголошують медики, активно працюватимуть у цьому напрямку. Наразі ми не знаходимо підтвердження подальшому циркуляції вірусу поліоміеліту. Інша складова – це є вакцинація. І оскільки розпочалися додаткові заходи з імунізації, які тривали, не дивлячись на початок війни, і Закарпатська область досить непогано в цьому плані себе проявила, і за підсумками раундів форсованої імунізації в регіоні виконано біля 12 тисяч щеплень. Це і перші, і другі дози інактивованої поліомієлітної вакцини. Наша мета – нагадати всім про важливість поліомієліту, про важливість вакцинації і в цілому покращити знання. Тобто наше завдання – вчитися, ще раз вчитися. Перша серія тренінгів з підвищення фаховості закарпатських медиків стартувала ще у листопаді минулого року. Для тих, хто не потрапив на навчання, організували додаткові. Почали з Ужгородщини. Поетапно охоплять усі райони краю.